Добрий день, пані та панове. Це програма «Цивілізація». Програма для тих, хто вміє мислити. Ця програма базується на концепції «25 сходинок до суспільного щастя» як основу світоглядної реформації. І до цієї програми я запрошую гостей, які можуть краще за мене обґрунтувати тези цієї концепції. Сьогодні у нас несподіваний гість, абсолютно несподіваний. У нього дуже багато поціновувачів його таланту. Серед особливо прокурорської браті, суддівської браті. І, як правило, це не просто поціновувачі, а це люди, які його бояться. Володимир Бойко, я не буду більше тримати інтригу, от він якраз зараз перед вами. І деякі з моїх знайомих навіть там погрожували мені, що вони розірвуть будь-які контакти через дружбу з Володимиром Бойко. Ми будемо говорити про речі, які я зараз вам не показую. Вірніше, я зараз вам показуватиму те, що про що ми не говоритимемо. Ну, для початку, от концепція 25 сходинок до спільного щастя. От перед вами Володимир Бойко. Він журналіст-розслідувач. Він людина, яка приводить до страху прокурорів, суддів. А сьогодні ми з ним говоритимо, ви не повірите, дивіться, теза 4. Підвищує власний рівень культури. Як же це пов'язано з Володимиром Бойко? А у вашій уяві що з ним пов'язано? Зараз я вам... Ні, так, це не те. Так, от що з ним пов'язано? Ну, почнемо. О, з такого персонажа. Хто ж його прорекламує, як не канал Скрипіна? Знайомий персонаж. Віктор Юнкович. Ну, це людина, яка пов'язана напряму з Володимиром Бойко. Як? А ніхто б не знав, що він відсидник, що він зек, маю на увазі не Бойко, а Янукович. Якби от в одній камері, коли Бойко посадили, не був якийсь там... Квадрат. Ну, я навіть не знаю, як в клікухі, в вашому середовищі прізвичка «Квадрат», який поділився інформацією з паном Володимиром, і от тоді і стало це відомо всесвіту, бо Бойко написав про це першу інформацію, про те, що виявляється у нас один з провідних українських політиків зек, да ще й зек в квадраті, і дізнався він про це від квадрата. Отже, Володимир Бойко і Янукович. І це ще не все. Зараз на місцевих виборах, от ще інший персонаж, теж цікавий. На місцевих виборах, як новину, розповідали. Людина, яка балотується в міські голови Києва, Андрій Пальчевський, є російським громадянином. Яка новина, бозики, яка новина. Так от, Володимир Бойко сприяв тому, вірніше, як сприяв, зініціював і добився, домігся того, щоб Андрій Пальчевський був звільнений з посади заступника міністра першого молоді. Заступника. Першого заступника міністра молоді. Ще за часів Януковича, до речі. Я тоді був народним депутатом і писав на цю тему депутатський запит. Так от, мій, власне, був лише підпис. 99% цієї роботи – це була журналістська розслідуюча робота пана Володимира. Він дізнався, він підготував матеріали, і він домігся з сприянням народного депутата, що навіть за часів Януковича Андрія Пальчевського як російського громадянина була звільнена з державної посади. Так от тільки зараз, це вже бозна через скільки там років, через 10, для людей це лише новина. От такий персонаж сьогодні у нас в студії. Гроза авторитетів, в прямому розумінні. І зараз його бояться дуже багато хто. Я свідомо запросив його зовсім з іншого прикладу. Бачите? Це певною мірою культурна провокація. Тепер спокійніше, бачите, я вже сів. Будемо говорити належним чином, бо ми говоримо про високе мистецтво. Якщо ця сходинка називається «Підвищує власний рівень культури», то геть було б традиційно запросити відомого митця, відомого культуролога і на цю тему поговорити. Я пішов від зворотня, запросив людину, яка на цей момент поки що не асоціюється з у вас, як у глядачів, з такою високою культурою. У мене асоціюється. Я трошки більше знаю пана Володимира. Ми давно знайомі, приятелюємо і співпрацюємо. І я знаю, наскільки у нього
просто енциклопедичне знання в кількох сферах. В парашутному спорті, де він змагається досі, де він є тренером. Щодо деяких країн, де він там подорожує і так легко вчить то іспанську мову, то ще щось там. Але найглибше знання і любов, я так розумію, що з юнацтва, у нього до оперного співу. Він тут є докою, він тут є профі. І мені здається, що на його прикладі, може вам вважається, що це дуже далеке від вас мистецтво і дуже занудне. От зараз ви, мені здається, що завдяки пане Володимиру дізнаєтесь, наскільки опера може бути цікава, наскільки вона історична, наскільки вона важлива для України. І через нього, я сподіваюся, що він на власному прикладі доведе, що нам кожному вартує підвищити власний рівень культури. Ну, я прямо, прямо весь зашарівся, хоча треба сказати, що колись в 2004 році була моя невдала спроба виступити в амплуа музичного критика, тоді, це було в квітні, в Київ приїхала Елена Образцова, велика, геніальна. Я тоді співпрацював з часописом «Пік», «Політика і культура», який очолював. Хороший був. Очолював видатна людина. Покійний Сашко Кривенко, да. Ні, це вже було пісня Сашка. От Зіновій Кулик. Зенон, власне, допоміг фінансуванню цього проєкту для Кривенка. Він реально був реальним головним редактором. І дійсно тоді говорили, і Кость Бондаренко, і Орес Сохар, що наскільки сам Кулик був заангажованою людиною, настільки був незаангажованим цей часопис. Він собі міг дозволити. І от мене редакція відправляє в Палац Україна з тим, щоб послухати концерт великої Образцова. Вона давала таке турне в зв'язку з тим, що закінчувала свою кар'єру на сцені. Вона ж дуже довго насправді виступала, надмірно трошки довго. М'яко кажучи, так. І я приніс матеріал, він не пішов в друк, називалась «Кармен на пенсії». Ви ж завжди, критичний, у вас завжди такі їдкі. Хоча, наскільки знаю, Образцову ви шануєте, насправді, Єлена Образцова – це була людина, з якою я, з образом якою, з голосом якою, з творчістю якою я живу, страшно сказати, з 1977 року, коли мені батько придбав програвач для вінілових дисків. Я пам'ятаю, як я приніс з магазина запис «Трубадура» під диригуванням Клаудіо Аббадо, де звичайно співала Образцова. Я пам'ятаю досі ці записи її виступів до 200-річчя Більшого театру. В 1976 році вона якраз отримала Ленінську премію, стала народною артисткою Радянського Союзу. Але при всій моїй пристрасності, я людина ще й об'єктивна, їй було треба трішечки раніше піти зі сцени на початку 90-х років, коли ще був живий Важа Чичава, її концертмейстер, коли в неї почав руйнуватись поступово голос. Це дуже важливо для вокаліста піти вчасно зі сцени. І, до речі, от така історія, пригадую, Анатолій Борисович Соловєненко розповідав, як він стажувався в Італії, в Мілані, в театрі «Ля Скала» у маестро Барі. І от вони вже рік, група радянських співаків там прожила, і вони пішли до тодішнього директора «Ля Скала», до Герінгелі, з запитанням, а коли ж буде «Каллас»? Це був саме початок 60-х років, Марія Каллас була на піку своєї форми, це був неймовірний ажіотаж. До речі, досі в Мілані продають магнітики з зображенням афіші спектаклю 55-го року, коли Каллас співала в «Травіаті». Настільки тоді гула слава про цю велику співачку, на що сказав директор театру, її тут більше не буде. Вчасно піти? Тому що, каже, в неї почав хитатись голос. Це ще непомітно.
вона ще була зовсім молода, ну, 61-й рік – це розквіт її кар'єри. Але голос, каже, став хітатись, тому що вона співає все підряд. Вона співає і Розіну, вона співає Аїду, вона співає Джильду, вона співає Кармен – все підряд. Ну, і тому, каже, я хочу, щоб наші глядачі запам'ятали такою, яка вона була 5 років тому. Ну, критичність тебе така тільки до Образцової чи до Євгенії Мирошниченка, Анатолія Солов'янка, до інших наших грандів? Ну, все-таки… Вони то, звісно, гранти, але порівнятися з Образцовою, ну ні, вони видатні, безсумнівно. І взагалі 60-ті, 70-ті роки Київська опера дала таку плеяду видатних співаків, що про це можна тільки мріяти. От. Але, напевно, в історії української культури є лише одна людина, яку можна було б мистецтво вокальної має на увазі. Порівняти і назвати це, дійсно великим. Ну, це Гмиря. Це Гмиря, це звісно, це Борис Романович Гмиря, який помер в 1969 році, але пам'ять про якого досі жива, досі видаються його записи, і це був дійсно великий співак. Тобто те, що, грубо кажучи, як казали, що він посібник нацистів, ну, це жорстко, ми, умовно кажучи, перебільшимо, не завадили визнанню Бориса Гмирі в Радянському Союзі. Насправді завадило, тому що його просто з'їдали в театрі, Потаржинський виживав, сута конкуренція. Мабуть, не за це, за конкуренцію. Конкуренція, тому що Потаржинський дуже тримався за роль Карася, це була коронна партія, яка йому принесла славу, визнання, нагороди, він дуже боявся, що Гмиря стане співати Карася, але дійсно, була відома історія, ну це легенда скоріше такий історичний анекдот, бо немає документального підтвердження, але вона виглядає дуже вірогідною, що коли в 1951 році Гмиря під час декади українського мистецтва в Москві феноменально виконав партію Кривоноса, то після цього товариша Сталіну принесли на підпис список тих артистів, яких треба відзначити. Напроти Гмирі стояла заслужений артист УРСР. Це найменше, найнижче звання. У Гмирі ж не було нічого, тому що він дійсно під час окупації він залишився в Україні, він не зміг виїхати. В Києві, конкретно в Києві. Так, і товариш Сталін, він почитав, він особисто викреслив ці слова і написав своєю рукою «Народний артист Радянського Союзу», тобто минаючи дві сходинки – заслужений і народний республіки. От кажуть, що чиновник, який приніс на підпис, а це начебто був товариш Хрущов, сказав, товариш Сталіну, але ж Гмиря, він же ж співав німцям. На що Сталін сказав, ну що ж, у німців був непоганий смак. Ось це анекдот, але насправді це лише плеяда. Українських митців залишалися в Києві, тоді окупованому, і навіть більше, якщо Гмиря тільки співав, то Кричевський очолював там спілку митців, Кавалерідзе якусь посаду в якось культурне, здається, управління у бургомістра київського очолював, тобто і їх теж не розстріляли, тобто яка причина? Це не залишалось взагалі українських митців? Ну, а тим не менш Михайла Донця розстріляли перед вступом німців. І Оксана Петрусенка померла за нез'ясованих обставин під час пологів, також напередодні окупації. Ну, Кричевського не розстріляли, але фактично так усунули, що він, але, здається, в Ірпіні чи де він там помирав вже. Ну, напевно, це, як Колчак говорив, що тапьорів, проституток і артистів не чіпляти, бо вони служать будь-якій владі. Можливо, прийшло це розуміння. Але от що цікаво, до речі, якщо ми заговорили про часи окупації і тодішню роботу митців, театрів, розвивалося оперне мистецтво. От мене часто питають, там знайомі, з якими ми ходимо в національну оперу. Німці були настільки зациклені на опері? На Вагнері. На Вагнері. От де місце... Ну це Гітлер був зациклений на Вагнері. Де місце, де вбили, був поранений Столипін, смертельно поранений. Ну, Багров. Багров вже, який невідомо на кого більше працював, чи на соціалісті, чи на охоронку. Відомо. Ну, на охоронку він працював, і, власне кажучи, охоронка йому і надала перепустку в театр. Тоді, на початку вересня 1911 року, напевно, там його швиденько і повісили на Лисий Горів, на
щоб не розповів, щоб не розповів, щоб не розповів, хто йому сприяв. Так. Прямо от у фраку, як він був, так його і повісили. От. Так от нема того місця, насправді, бо це був спектакль «Казка про царя Султана» римського Корсакова, опера. І якраз в антракті... Натяк всім керівникам держав не ходити на казку про царя Султана. І якраз і в антракті Столипін там з міністром двора Фредеріксом стояв біля бар'єра оркестрової ями, і підійшов Багров і зробив кілька пострілів. Так от, цього місця зараз немає, тому що німці розширили оркестрову яму, вони провели реконструкцію театру для того, щоб можна було розмістити оркестр, симфонічний оркестр для виконання опер Вагнера. А там дійсно величезний оркестр, це на Чайковський, на Верді, де там десяток скрипочок і достатньо буде. От. І тому розібрали підлогу, і зараз цього місця немає. Зараз оркестрова яма має значно більший розмір, ніж була до війни. От. А до речі, от заговорили про кавалерію, це також цікаво. От в плані мистецьких наших досліджень. От, між іншим, кавалерідзе був першим, хто поставив в кіно «Запорожця за Дунаєм». Чомусь от про це забувають, навіть, здається, в Вікіпедії цього немає. Вважається, що от був Лапакниша, фільм перший 53-го року, а насправді 37-му році. І що цікаво, Карася там... Кавалерідзе був настільки багатогранним, так? Да, там, між іншим, Карася співав і виконував такий собі Степан Йосипович Шкурат. Людина, котра без музичної освіти, без артистичної освіти абсолютно. Він дебютував в першому фільмі «Кавалерідзе» в 28-му році, потім в 29-му його Довженко запримітив, взяв його фільм «Земля». Він, до речі, був дінщиком в фільмі «Чапаєв», знаменитому, да, фільмі. І він виконував Карася, не маючи абсолютно музичної освіти, в першому фільмі «Запорожець за Дунаєм» в постановці Івана Кавалерідзе. Ти згадав про успіх в 60-х-70-х роках Київської опери. Один з таких наших достатньо серйозних штампів, те, що ми милозвучна нація, мелодійна нація. І справді, ну, що важливіше, школа, там, Глухівська школа, пізньосередньовіччя, звідки постачали кадри для Петербурга, чи Київська опера, чи, тобто школа, чи певний генетичний склад? Чому італійці співають, умовно кажучи, наприклад, а не німці більше? Да, генетика, тобто... генетика чи ментальність? Да, що... Чи школа? Да, чи школа? Школа. Ну, колись була побутувала думка, дійсно, що от українці найспівучіші, саме тому, до речі, Михайло Іванович Глінка і їздив з такими екскурсіями по Україні, збираючи голоси. Завдяки, до речі, він знайшов вже завдяки цьому, це вже Лука Артемовського, вже з прекрасно поставленим голосом. Дійсно, було чимало випадків Оксана Петрусенка, голос поставлений від природи. Але все ж таки, я думаю, що генетика тут ні до чого, що українці такі ж талановиті, як і будь-яка інша нація, чи такі ж безталанні, ну, хто як має скаже. Питання, звісно, до певної міри в культурному шарі і в ментальності. Тому що мало того, щоб мати природу, треба ще розвинути, побачити, розвинути, забезпечити суспільне визнання цьому митцю. А от для цього вже потрібна певна культура, вже певна ментальність. В цьому плані міфологіями допомагають розвитку, да? Так, да, безсумнівно. Тому от якщо припустити, якщо казати, що ти свиня, ти і захрюкаєш. Якщо вся Італія жила оперою в 17-18 столітті, як зараз там живуть футболом, да? То от як зараз розшукують юних футболістів талановитих, так розшукували юних вокалістів. А зараз людина може просто не знати, що він народився полководцем великим чи народився великим вокалістом. Але от школа – це особливе питання. Річ у тім, що Київська школа, яка бере свої витоки від Олени Муравйової, це таке явище, котре існує досі, і я навіть скажу так, Володі, що можна на слух почути. Щоб ми розуміли,
Ти докати спец в цьому плані, але враховуй, що наші глядачі, для них, для дуже багатьох, це відкриття, це новина. Тому якщо ти говориш про Муравйова, потрібно там підкреслити, які це умовно роки. Тобто... Так, звісно, розкажу. Олена Муравйова, вона з 1906 по 1920 рік вона викладала в школі Лисенка. Була така музично-драматична школа, потім музично-драматичний інститут. А от з 20-го до самої смерті, в 39-му році, вона вже викладала сольно спів в консерваторії. Ну, учні Муравйови, Іван Козловський, Зоя Гайдай. Трішки повчилася Оксана Петрусенка недовго, там з півроку, просто по сімейних обставинах вона не могла довго навчатися, але вона отримала найголовніше. Броніслава Златогорова, контральто Большого театру. До речі, кажуть, була коханкою Сталіна, ну не знаю. От. Начебто Давидова була коханкою, да? Ну, поміняти сопрано на... Ну це вже якісь вже ваші... Поміняти сопрано на контральто, ну не знаю. Але найголовніше, що учнем був Домет Євтушенко. Він такий слабенький, може, як співак, баритон, але він став продовжувачем справи Муравйової. Якщо Муравйова підготувала порядка 400 вокалістів, кажуть, ого, за своє життя. Так, першокласних, я кажу. Ну, Лариса Руденко, мецо було в нашому коли театрі. Коли ми говоримо про школу, про школу насправді йдемо про персоналію все-таки. Це школа, це особливий спосіб звуковилучення, я би так сказав. Тому і... Ні, я маю на увазі персоналі, яка започатковує, яка започатковує процес. Вона принесла те, чого не давала інша школа. Угу. От той же Євтушенко, котрі очолив вже київську школу в консерваторії, очолив кафедру, він же також підготував величезну кількість майбутніх викладачів. Ну, достатньо пригадати Павла Кармалюка, народний артист Радянського Союзу. Він був провідним баритоном у Львівській опері. Той же Кармалюк, наприклад, виховав Петра Ончила, зараз професор Львівської консерваторії, а 40 років проспівав у Донецьку, моєму рідному, і там же років 30 викладав на кафедрі академічного співу. І от зараз праправнуки Муравйової співають, учні Ончила. І от телефонує мені той же Петро Епіфанович, дякуючи Богові, живий, здоровий, в доброму здоров'ї, йому 84 роки, каже: Володя, от сходи в студію в оперну київську, от послухай, там такий-то хлопець, от у мене навчався, от послухай, як там він Жармона співає в трав'яті, там, послухай. Я чую, що це школа та от Муравйовий, це опертий звук, це купол, це зібраний такий голос. А от послухати ту ж Мірошниченко покійну, да? Це зовсім інша була школа. Добре, а ще якщо заглибитись, ну не від Муравйова вже почалося українські співи. Тобто, а на чому базується український романс, фольклор, на чому база українського співу? З моєї точки зору, помилково вважається, що базою української музичної культури є народна пісня. Чому помилково? Тому що насправді те, що є візитівкою України, музичною візитівкою України, то не є народна пісня. Ні, ну кожна народна пісня насправді є автор. Чи у музики, чи у вірші. Так, тому що одна справа, коли це є авторський твір, просто чи з якихось причин ми не пам'ятаємо автора, але були видані достатньо недавно ноти. Ну, наприклад, «Ніч, яка місячна, зоряна, ясна». Да? Ноти ж були видані в 1914 році. Там же є Михайло Старицький автор. Це була арія, спочатку арія Левка з опери Лисенка «Утоплена». І, по-моєму, в 1888 році було вперше видані ці слова. А в фільмі вже «Бої йдуть на старіки», вона вже дається як народна, так? Да? Народна, але інсен мелодію, котрі ми зараз знаємо, її зробили два бандуристи, опубліковано було в 1914 році. Це абсолютно авторський твір, котрі був в спектаклях. І взагалі, от пересувні спектаклі, пересувних труп, аматорських труп і міський романс – оце те, що створило сучасну українську, кінець 19 століття. Ну, власне кажучи, цей процес розпочався десь в першій половині 19 століття. Ну, вірш «Недоля» Михайла Петренка, він вийшов друком в видавництві «Основа» в 1841 році. І через 20 років
по тому. Цей вірш був покладений на музику. Ну, нагадаємо, знову таки, нашим глядачам, це Петренка з Слов'янська, тобто з Донеччини. Так, так. І кілька його віршів тепер буцімто як народні пісні. Так. Так? От, наприклад, цей вірш «Недоля», коли він був покладений на музику Людмили, про українську Донеччину. Да, Людмили Олександровою. Це стала пісня, міський роман «Здивлюся на небо», та й «Думку гадаю». Найбільш відомий, фактично. Найбільш відомий, так. Хоча забули вже і про Олександрову, забули вже і про Петренка, а між іншим Петренка створив слова для таких пісень, як «Взяв би я бандуру». А Олександрова, вона написала начебто три романси за своє життя, але які? Це «Дивлюся на небо», на слова Петренка, це «Стоїть гора високая», на слова Леніда Глібова, і «Повій вітри на Вкраїну», фактично, на слова Степана Руданського. Кінець 19-го фактично відбулося поєднання от цієї традиції писати піднародну творчість українських романтиків від Шевченка, Куліша і інших, і решти, да? І от поєднання в кінці 19-го з музикою, з авторською музикою. І це став такий авторський роман. І ще один такий поштовх, це був саме початок 80-х років 19 століття, коли була вперше поставлена українська опера. О. От. І, до речі, всякі щоправда, ти мені здавалось, критикував колись українську оперу, називав її російською, бо там перше лібрето було російською. Розкажи, як ти кажеш байку, цю байку. Річ у тім, що дійсно абсолютно даремно вважається, що «Запорожець за Дунаєм» – це перша українська опера, як написано в Вікіпедії, перша опера на українське лібрето. Ну, звісно, цього просто бути не могло, тому що «Запорожець» був поставлений в Маріїнському театрі в Петербурзі в 1863 році, в квітні, а вже в липні вийшов Валуївський циркуляр, сумно відомий. Ну, яка взагалі могла бути... Тобто на оперу він поширювався? Так, але взагалі... Як на високе мистецтво. Але взагалі, яка могла бути українська мова в Петербурзі в Маріїнському театрі? Ну, це ж смішно навіть уявити. Хто ходив в Маріїнський театр? Ну, це ходив двір. Ну, так, потім поставили кілька спектаклів. Було. Хоча, ну, да. Українські книжки видавали саме в Петербурзі якраз в цей же час. Але не для фрелінів, не для двора. Потім було ще кілька спектаклів в Москві. От, але потім зняли з репертуару, хоча достатньо успішно пройшла ця опера. Це була пародія. Російська, звісно, пародія на італійську оперу «Буффа» з такими сюжетами, малоросійськими сюжетами. Тобто українці і тут починали від пародії, як і Котляревський, з пародії. Абсолютно вірно. Але це була чисто російська опера, вона йде в перекладі, зараз в перекладі Максима Рильського вона йде. Маєш на увазі, ну, російськомовна. Російськомовна, але не російська. Ну, вона наша, але... Російськомовна. А от українською вона вже стала потім за сплином 21 року, в 1884 році, коли поставили вже в перекладі, першим перекладачем був Марко Кропивницький, поставили в Ростові-на-Дону. Mm. Хоча, якщо от зовсім говорити строго, то все-таки на 3 роки раніше поставили у Львові, от, але це не вплинуло, не мало великого значення для культури загальноукраїнської. У Львові? У Львові. А хто поставив це? Ну, Кропивницький ж туди не доходить. Ні, вони самі зробили переклад. Угу. В 1881 році вони самі зробили переклад. От, і поставили... Ну, там була і українська мова тоді специфічна. Так, дуже специфічна, так. Да. От. Переклад був просто необхідний, тому що все ж таки там значну частину займають розмовні діалоги, це опера «Буффа». От. А от коли вже поставили в Ростові-на-Дону, коли Марія Заньковецька проспівала ту ж саму Оксану, наприклад, коли Кропивницький виконав «Карася», це вже було зовсім інше, це вже було явище, яке, по суті, перевернуло всю музичну культуру, історію України. Українську, да. Взагалі ж, в 19 столітті і достатньо немало випадків, коли і вистави ставилися не в території України тодішньої, а і в Росії. Який був вплив тоді української культури на загальноросійський музичний контекст? Що дуже цікаво. От, якщо говорити про наших корифеїв, про ту ж Заньковецьку, про Садовського, Дебілевича, про Кропивницького, вони більше замикалась от Україною, от,
І, звісно, не мали там великих можливостей для гастролей на території нинішньої Росії. Але тоді в Росії було дуже багато пересувних українських труп, які взагалі навіть не були пов'язані з Україною. Настільки це тоді були популярними ці твори. І ця українська трупа дала Шаляпіна. Десь не обов'язково, да. Ну, зараз про Шаляпіна говорили, просто не обов'язково вони мали бути українські. Я пам'ятаю, ну, якщо почитати щоденники Шевченка і його листування, одна з його невдячних кохань, у нього майже всі кохання останнього періоду життя і середнього були невдячні, а ось була така Катерина Піонова. Зараз би його по питанню любові до малолеток би ще снашали, а ось, або їй було там 15 років, вона, здається, в спогадах взагалі питала, що 14, коли він освічувався в коханні, має на увазі Шевченка. Так от, там же була історія яка? Це було в Нижньому Новгороді, де зупинився на кілька місяців Шевченка, і він закохався в неї, і, якщо почитати всю переписку, він викликав і Щепкіна, який був, ну, українець, старшенний його друг, великий пошановувач, приїжджав спеціально Щепкін, і вони вчили Піонову української мови, і вона у виставі там грала, і, за словами не лише Шевченка, грала успішно. Тобто тут не українська трупа. Тобто це що тоді було? Популярно? Що спонукало там Шаляпіна вчити українську мову? Що за такий був мода на українське слово? От якщо не тільки вчили, міняли прізвище. Ого. На українське. Бо, а ну приклади? Трупа Деркача. А, у нього ж так. Да, зовсім... У нього прізвище Любимов. Так. Любимов. Так. І саме трупа Деркача вона пригріла, підібрала в Уфі 18-річного Федю Шаляпіна. І, як ми пам'ятаємо, він випадково став співаком, тобто він служив в хорі в трупі Самарського, там захворів соліст, це було в опері «Манюшка», «Галька», польська опера. Захворів соліст, Федя знав партію, треба було рятувати спектакль, він вийшов, проспівав, всім сподобалось. От йому запропонували залишитися вже не в хорі, а якийсь там солістом на других ролях, але тут приїжджає трупа Деркача, і Шаляпін залишається при цій трупі. Вони його забирають, і він починає мандрувати по Росії, причому там були всі етнічні росіяни в цій трупі, і вони і драматичні спектаклі ставили українські. До речі, вже Шаляпіна коли не було в цій трупі, в 1893 році ця трупа Деркача повезла в Париж на Заросту долю і Наталку Полтавку. І нічого, сприймалось нормально. Так от, ставили українську, да? Оперу, та, оперу ставили, і той же Шаляпін, він співав, наприклад, на Наталці Полтавці Петруся. Чекай, Петрусь же ж Петрусь тенор, а Шаляпін бас. А Шаляпін бас. Шаляпін бас контант, високий бас. Так от, в 1900... Знову пояснити, що бас це високий голос. Ні, бас це низький голос. Бас це низький голос, але різниця, тобто під нього потрібно було писати спеціальну партію? Коли в 1973 році в Радянському Союзі до сторіччя Шаляпіна видали повністю ноти його репертуару, то я, вже трішки пізніше, правда, там років за 20 потім, пішов в бібліотеку, взяв це видання і спеціально вивчав, що ж він співав. Я був дуже здивований, коли я побачив партію Петруся і транспонували десь на кварту нижче, тому що в оригіналі маєш співати тенор, сонце низенько, вечір близенько, да? Для високого голосу. А все-таки Шаляпін був бас. Він високий бас, тобто не центральний, високий бас, він і баритонові партії співав. От, але це для нього абсолютно недосяжно. Переписали спеціально? Так, пускали. Це була нормальна ситуація, коли робили редакцію. Тобто, актор важливіший за твір, фактично. Той же самий «Запорожець за Дунаєм», він же в оригіналі написаний для карася баритона. Співав же. Сам автор, він був баритоном, драматичним баритоном була Картемовська. Але зараз співають баси. І от трішки його там на терцію опустили нижче. Або Заньковецька, вона співала Оксану Заньковецька, мецо-сопрано.
низькі жіночий голос. Тобто ти якраз за те, що можна відступати від... І не тільки можна, треба відступати. Бо зараз же у нас достатньо така перемога консервативного крила відбувається. Не тільки в певних, якщо це мистецтво, якщо це робиться грамотно, то безсумнівно можна. А хто визначає це мистецтво, чи це є прокол? Я думаю, що історія визначає. І, напевно, мистецтво не завжди елітарне. Воно завжди елітарне. Так, тому давай не про елітарність, давай про народність. В тебе є одна з улюблених моїх байок про Майдан. Шаляпінський Майдан в Києві. було. Тому, а чому? Я завжди пана Олеся гриз, як то кажуть, поїдом, коли він говорив, що начебто він організував перший Майдан в Києві, революція на граніті, там, ні. Це був другий Майдан. До цієї байки. Насправді перший Майдан організував Шаляпін. Було це в 1905 році, коли Федір Іванович приїхав до Києва на гастролі. Дарест він давав концерти в цирку Крутикова. Поки ти розповідаєш, я фотку Шаляпіна в молодості. Це було в цирку Крутикова. Це зараз на вулиці Городецького кінотеатр «Україна». На цьому місці знаходиться. Цирк був зруйнований під час Другої світової війни. Величезна зала, там було 4,5 тисячі місць. Ого, для театру. Цирк. Це цирк був. Вибрав для нього найбільшу залу в Києві. І Шаляпін вирішив, що він 500 квитків пустить в продаж для того, щоб окупити оренду, а 4 тисячі квитків він пустить безплатно для роздачі робітникам і взагалі найбіднішим верствам киян, щоб вони прийшли і послухали його творчість, його мистецтво. До речі, він співав українські пісні. А він, до речі... Якби він не співав український пісень, то про нього не розповідав би, знаючи тебе. До речі, тут ще такий цікавий момент. Зроблю ремарочку, що коли з трупи Деркача Шаляпін приїхав в Тіфліс, він же там залишився десь на рік, залишився у Дмитра Усатова. Це був перший і єдиний його вчитель, колишній тенор Большого театру. Так от Усатов був великим шанувальником творчості Шевченка. От знову ж таки, ставлення до української культури, українського слова в ті часи. І він написав... Шевченка набагато вже вплинув тоді російських. І Усатов написав, поклав на музику «Думи мої думи». Угу. І Шаляпін співав це дуже часто в концертах. Записів не залишилося. Я знаю, що залишилося тільки три українських пісні. У нас є щось... Одна, але щоб Ютуб не забанив, що на хвильку зараз... Зараз я знайду, де у нас то це є. Ось, можемо хіба що на хвильку тобі знайти. Ти розповідай, поки я знайду Шаляпіна. Тільки в каталогах три українських пісні залишилося в грамофонних записах Шаляпіна. Я особисто знайшов тільки одну таку пісню. Зараз пошукаємо, тут через пошукову систему. Коли в кияни почули, що буде халява, що будуть безплатні квитки. Вони ж не розібралися. Зараз я вимкну трошечки, але швидко. Так, друзі, вимикаю, щоб нас просто не забанив Ютуб. Самі можете зайти і... пересвідчитись в правдивих словах Володимира Бойка, Шаляпін українською мовою співав. Прошу. Коли кияни почули, що буде халява, не розібравшись, про що йдеться, то десятки тисяч людей прийшли під цирк Крутикова. Десятки тисяч – це Майдан. Весь центр міста був просто забитий людьми. Хоч на мети не стало. Влада відправила кінноту. Влада відправила армію, щоб їх розганяти. Це було абсолютно неможливо. Але найсмішніше з'ясувалось, коли Шаляпін не зміг навіть вийти з свого готелю, і він також не зміг потрапити на власний концерт. Тоді разом з концертмейстером... Готель ж недалеко був. Континенталь, він був впритул до цього цирку Крутикова. Тоді Шаляпін з концертмейстером вибрались на дах.
Потім по ринг. Намагаюсь зараз уявити, хто перебігати. По ринг опустились на дах, на купол цирка, там і відкрили. Так, хто не пам'ятає слово ринг, друзі, це труба, з якою вода стікає з даху вниз. Вчіть питом українські слова. У нас у Донецькій. От, і вони їм відкрили слухове вікно, люк, і вони по трапеції опустились всередину цирка і таким чином дали концерт. А для того, щоб організувати цей майдан, Шаляпіну довелося програти кілька партій в вінт дружині генерал-губернатора, яка познайомила його з чоловіком, який дав дозвіл на це. Яка заблудна історія, так. Ну, щоб ви розуміли, я не вперше чую цю байку, так там Володя ще розповідає, що там якийсь городничий, до якого ходив Шаляпін, приймав його в холодній ванні, ну не знаю, там решту фізіологічних подробиць Володя опускає, п'ючи горілку, і Шаляпін його переконав, що потрібно дати дозвіл, тобто випив з ним горілки. Насправді... Там байка на годину. Да. Насправді це не моя байка, це вона була описана Шаляпіном в його книзі «Спогадів, маска і душа», про те, як він у Акакія Хрісановича, так звали цього пристава, він брав дозвіл на проведення цього заходу. І дійсно пристав його зустрічав в ванні, крижаній ванні. На ньому стояла досточка, там була холодець, там огірочки і горілочка. Сподіваюсь, дощечка – місце там, де не було трусів, вона закривалась, сподіваюся. І Шаляпін згадував, що він зразу ж пригадав історію, як Наполеон зустрічав в ванні мадам де Сталь, вважаючи, що геній не має статі. Очевидно, цей пристав там все-таки також. Різні статі, там все-таки, чи можна пояснити? Але якось, як потім пристав пояснив, що йому лікарі говорили, що, мовляв, горілка пропалює нутрощі. І тому він придумав спосіб, як з цим боротись. По 10 хвилин сидіти в крижаній ванні кожен день. Не розповідай нашим глядачам алкоголіків. Сподіваюся, глядачів нема алкоголіків, а то будуть повторювати. Значить, все, що ви сьогодні чуєте, це не засіб для вашого самолікування від горілки. Запам'ятайте. Так, хто після Шаляпіна у нас тут співав з відомих тобі і не просто відомих діячів, а з тих, яку ти шануєш? Бо це окрема тема. Так? Якщо українською співав, що Собінов, Леонід Собінов. Це був Харків, 1925 рік. Він співав Лоенгріна. А, до речі, Артру, тоді була Марія Литвиненко Вольгімут, майбутня Орда. Собінов вже все-таки встигнув попрацювати і в Києві, не в Харкові, він працював в Києві, він очолював одну ще музичну асоціацію якусь в Києві, тобто він трошки у нього був період часу та, роботи але, в Києві. Але він, от хочу ще підкреслити, люди, котрі ніколи не чули української мови, в дорослому віці почули, не було жодних проблем. Це закид до тих, хто не промовний зараз. Знаючи тебе, то це закид до тих, хто зараз не дуже може. Чи це особливо? Так от, він коли приїхав... Я тебе бачив в подібному костюмі якось. Це не Собінова часу. У 25-му році приїхав в Харків, він побачив переклад Лоенгріна українською, він тут же вивчив і співав. До речі, в 60-70-ті роки в Київській опері було чимало співаків, великих співаків, дійсно, принаймні видатних, які приїхали сюди з Росії. Був Ворвулєв, був Гуляєв, Юрій Гуляєв, була Туфтіна. Там не було жодних проблем, вони моментально... Це був процес на паралельний, так? Якщо Козловський туди, то... Да. Ні, а я, до речі, як це робилось? От як ми вже говорили про унікальний колектив, який склався співаків, вокалістів в ті роки, секрет дуже простий. Це постать директора театру. Це був Віктор Гонтар, зять Хрущова. А чому в Донецьку, з якого ти родом, і... Про це, бачимо, сьогодні не згадали, сьогодні така програма. А там оперний же, здається, був російський, да? Тобто навіть в назві. Називався театр Донецький академічний російський театр опери і балету. А чому російський? Тому що? Чи не тоді вони готували вже оце до аншлюсу? Тому що в голові не вкладалося, що в Україні в опері можуть співати якоюсь іншою мовою, аніж українською.
І тому, якщо в Донецьку був театр на противагу музично-драматичному театру українському, був оперний театр російський, то це російськомовний, скажімо так, то це підкреслювалося. Тобто на противагу, да. От все-таки хтось вже закладав тоді дихотомію, хтось це свідомо робив. У якому році він був заснований, саме як російський? Він був заснований перед війною, перед Другою світовою війною. От Кармен, опера Кармен Жоржа Бізе. Ну, коли починався українізація після Голодомору, і цього відкрився цей театр. От. Але от, до речі, повертаючись до Донецька, насправді не все так, як то кажуть, не все так однозначно. В оперний театр там не дуже ходили. Ну, хіба коли приїжджав Анатолій Солов'яненко, дійсно, от тоді був аншлаг. І Анатолія Борисовича любили в Донецьку, щоб послухати його герцога в регалета, просто збиралась вся мистецька еліта, ну, інтелігенція, був театр повністю заповнений. А як правило, 20-30 людей ж ходило на спектаклі, хоча склад... А зал наскільки був? Там 1500. 20 чоловік в 1500-му залі, це от хоча, прямо скажемо. Хоча і артисти, склад був першокласний. Рівня, ну, не соромно було показати і на столичному рівні, московському для тодішнього Радянського Союзу. Це була Раїса Колесник, сопрано, це був Микола Момо, тенор вже покійний. Це був той же Петро Ончил, баритон. Там до того був Гуляєв, він же за розподілом з Свердловська приїхав в Донецьк і співав в Донецькій опері. До речі, знов таки заговорили там про Гонтаря. Да? От як Гуляєв опинився в Києві? От як працювала адміністративна система? Юрій Гуляєв поїхав в Москву для участі в якійсь там декаді українського мистецтва. Ну, це було такий популярний захід, час від часу проводилось, і почув Хрущов, тут же набирає свого зятя, а в нього була донька від першого шлюбу у Хрущова. Це не від Ніни Петрівни Кухарчук, а від першого шлюбу, перша ж дружина Хрущова померла. І от її чоловік доньки був директором оперного театру в Києві. І він набирає: «О, Вітя, а тобі такий класний співак, значить, так, як Юра, як Гуляєв. Ти молодець, що ти?» На ранок був наказ про призначення Гуляєва солістом Київської опери. Ну, добре, хоч не московською в цьому плані. Моментально. От. І завдяки чому Гонтар міг тримати таку трупу? Він давав квартири. Зять Хрущова, він запрошував Туфтіну там, чи Ворволєва, чи Гуляєва, він тут же давав квартири. Це ж система розподільча, але аналогічно, як працював Лобановський в футболі. Але інші не могли. А Гонтар, він міг зайти до першого секретаря ЦК КПУ на правах зятя Хрущова і попрохати жилий фонд для своїх солістів. Так от, повертаючись до Донецька, там був театр занедбаний музично-драматичний. Так от, починаючи з середини 90-х років, цей занедбаний театр вже було неможливо потрапити просто. Аншлаг був, ну... Що за зміна така? Від 20-30 людей до... Це от в оперу ходило 20-30. Ага. Ну, за винятком гастролі та Солов'яненка. Ну, закордонці якось не дуже приїжджали. Ну, Калишемчук. Коли Шемчук повернулася в Донецьк, далі Людмила Шемчук, ходила на її спектаклі, а це примадонна Большого театру, потім примадонна в Відні вона півжиття прожила і повернулася. Видатне мецо-сопрано світового рівня, вона повернулася, коли вже в Донецьк, ходили так. Але більше не було. А от музично-драматичний театр, там був аншлаг. Тобто я міг потрапляти, навіть на дитячі спектаклі неможливо було потрапити. Квитки було купляти наперед за місяць, за два місяці. Хоча українською. Саме тому, що українською. Тобто українською в Донецьку був аншлаг, а російська опера так 20-30 людей. Марк Матвійович Бравун, нині вже покійний, головний режисер цього музично-драматичного театру, він мені, у нас були дуже добрі відносини, він мені розповідав, як він зробив театр зірковим. Ще раз підкреслюю, занедбаний обласний театр. Імені Артема він так називався. Театр імені Артема – це вже хорошо, да. Це вже смішно. Це вже смішно, так. Він мені говорив, що перше, каже, Володя, перше, що я зробив, коли мене призначили режисером головним, я думав, що зробити. Я кажу, я вивчив українську мову сам.
Він говорив з акцентом таким, ну, як людина, котра вже в дорослі роки, в зрілі роки вивчила українську мову. Але тільки українську. Він іншою не послуговувався. От, і я, каже, перевів театр на українську мову. І що трапилось? Це стало престижно. Піти на Лесі Українку, на лісову пісню, це стало престижно в Донецьку. Тобто це елітарність там, да, відбулося? Елітарність. І, між іншим, я пам'ятаю... Тобто якщо в Києві українська на той момент асоціювалася з... Свідомо опускали до нижчих верств, то там це було навпаки елітарно. Це навпаки елітарно, тому що суржик, мать-перемать, це от навкруги все. Да? А де можна було почути українську мову? Або в школі, або в цьому театрі. І коли вона була піднесена на державний рівень, це стало просто, ми ж державники, йшли, і от я пам'ятаю, у мене був один знайомий, я про нього писав, через нього, до речі, я потрапив за грати, тому що я описав історію, як його прокурори пресували, забрали у нього там невеличку хлібопікарню в Мар'їнці під Донецьком, от, і він якось мені, от я був там з дружиною там, в цьому театрі, там мала сцена так звана була, коли можна було прямо для особливої еліти, там, за якусь особливу суму брати квиточки, прямо на сцені ставили столики такі, там шампанські, вони сиділи, прямо дивились спектакль, випивали там. От. Він скаже, пішов на Лесю Українку. Я кажу, а він сам з Кемерово. Слухай, ну кажу, ну ти ж ні слова по-українськи не розумієш. А для нього що? Він не розумів, що хліб – це хліб. Він цього не розумів просто. Ну і що, кажу? А він не з дружиною, пішов з коханкою. Що ж ти третій раз розмовив тебе? Хто про коханик, хто про колишній? Якраз він же, щоб показати, що повести даму, куди? В кабак, ну цим не здивуєш. А тут на сцені Леся Українка, в театрі. От чим брав Марк Матвійович. Я тепер більше зрозумів, у тебе ж постійна теза, яку ти, ну принаймні в наших там розмовах, постійно підкреслюєш, ти страшенний противник так званої мови оригінали в українській опері, коли ставлять там італійською або будь-якою іншою мовою, російською, да, а не українською. Я тепер зрозумів, чому ти, звідки в тебе, ти хочеш, щоб українське мистецтво було ну, на рівні опери елітарне, включно з музикою. Очевидно, що в тебе от іде звідти такий потяг. Тепер більше зрозуміло, це, бо ти ж дуже агресивно заперечуєш всі інші мови, ніж українська в опері. Боже збав, я заперечу ситуацію, коли глядач спектаклю не розуміє, що відбувається на сцені. Оце жахливо. Тобто, якщо у нас всі знатимуть італійську, то ти будеш за італійську в опері. Те, що іде італійською мовою в київській опері, ну, що не має відношення ні до Італії, ні до італійської мови, ні до мистецтва взагалі. От уявляєш, як сміються італійці, коли вони чують те, що співають на сцені в операх Верді в Києві. Не дуже уявляю, у мене італійська дуже слабенька, я відразу скажу, я пам'ятаю десяток слів. Я пропоную послухати, коли співають, припустимо, Чайковського, там, Пласідо Домінго, там, чи В'єжні води, Георгіо, румунська співачка. Я просто не те, що я реготав. Куд'я, куд'я, ви уд'ялілісь в ясні моєї, ну це смішно. От приблизно так італійці... А я думав, це італійською да, ти співаєш. Оце приблизно да, так. От італійці сприймають ту італійську мову, яка звучить на київській сцені. Опера – це мистецтво синтетичне. До речі, великий режисер Борис Покровський, великий режисер Большого театру, багаторічно, він же пішов в 1982 році з Большого театру на знак протесту, коли стали нав'язувати виконання мовою оригіналу. А, до речі, це зараз засудили, це Михайло Єфремов, да, в Москві, артист. А це його... Ну, якщо ти стежиш за російським мистецьким ринком. Да. Це його онук, до речі, це його онук Покровського. Така творча династія. Так, да, да. Так от, Малєр, Густав Малєр, великий, геніальний Густав Малєр, коли став головним диригентом Будапештської опери, він, не розуміючи ані слова по-угорськи, заборонив виконувати будь-якою мовою опери, окрім угорської. Тому що він розумів, що без
слова, опера гине. Якщо італійська вокальна школа тримається на трьох кітах, висока позиція, низька опора і чітка дикція. Запитання, а навіщо дикція співакові, якщо те, що він співає, не розуміють ані глядачі, ані він сам? Опера, вона мертва зараз. Подобається це чи не подобається, і опера померла тоді, коли люди перестали розуміти, що відбувається на сцені. От я пригадую історію, якщо у нас ще є кілька хвилин. Вже нема, вже немає. Кажучи, історію від тебе можна слухати без кінця, насправді. Ще півтори хвилинки є, то історія, вона трапилась на початку 70-х років, коли з Донецька поїхали творчі інтелігенції в Москву, там була якась, знов-таки, декада мистецтва Донецької області, очолював цю групу начальник там відділу культури, обкому компартії. І в якийсь день їм, як культурна програма, видали квитки в ложу Большого театру, піти подивитися, що там виконує Образцова і Атлантов, йшла Кармен. І ось четвертий акт. За сценою лунає марш пікадорів, Хозе Атлантов не пускає Кармен, вона зриває обручку, кидає йому там під ноги, уйди или дорогу дай. Атлантов достає наваху, вбиває Кармен, падає на коліна, арестуйте мене і вбійця Кармен, завіса, і от вони чують, що в ложі щось робиться. Повертаються всі артисти і бачать, що цей прожжений партійний функціонер, цей апаратник, він сидить і гірко плаче. Так от, опера померла тоді, коли люди перестали плакати на спектаклях. Коли зникло, оце от ефект зник співучасті в тому, що відбувається на сцені. Не можна ставити спектаклі так званою мовою оригіналу, якщо ця мова не зрозуміла глядачам. І саме тому в Києві не було пікової дами, була Винова краля. Винова краля був завжди спектакль. І демона співали вина, українською. Вина, дзвінки, жира, черви. Да? Так, у нас вже мало хто знає, що це от в картах чотири масті. І тому ніхто не питав у Гуляєва чи у Ворвольова, якою мовою вони будуть співати. Да, графа Ділуна Гуляєв співав українською мовою, безсумнівно, хоча навіть був один раз випадок, він трішки був випинший, як то кажуть. Володі, мушу переривати, тому що насправді байки, а це справжні історії, які тобою вичитані, ти можеш переповідати довго. Опера – це складне мистецтво, це високе мистецтво. Кожен до нього може доходити самостійно. Скажу, що у мене була там психологічна дитяча травма, коли вперше там 6 років мене матуся повела на Бориса Годунова, і це мальчики криваві в глазах, оце як там співають, воно очевидно не самий був приємний на той момент вплив на 6-річну дитину. Але подивіться на Володимира Буйка. Ходяча енциклопедія, який запалює інтересом, як мінімум, до української історії оперного мистецтва. І я сподіваюся, що він для вас обґрунтував оцю тезу, сходинку підвищив власний рівень культури. Читаємо, вивчаємо, опановуємо. Кожен обирає ту ділянку мистецтва, яка йому ближче до себе, до власного єства, але намагаємося підвищити власний рівень культури. Володимир Бойко – це яскравий приклад для цього. І далі, Володя, ще не заспокоюся, це не кінець. Яскравий представник темних сил. Це не кінець. Тому що у нас є персональні питання для кожного гостя. Значить, перше питання – це є персональна трансформація. Яка в тебе відбулася за життя найбільша персональна трансформація? Ну, напевно, коли я різко поміняв професію. Хто ти за фахом? Що різко ти поміняв професію? Мабуть, коли там років 15 тому йшов інструктором там
з парашутної підготовки. Ну, ти ж зараз да. просто закоханий в парашут. Ні, так це моя офіційна професія. Угу. Це моя офіційна професія, тому що я офіційно є. Тобто цим заробляєш? Ти я цим заробляю, я працюю за кордоном, я офіційно є в базі даних, міжнародній базі даних інструкторів, я інструктор USPA американської. До скільки років можна стрибати? Ну як інструктору. Доки не будемо про це говорити. Ні, насправді все дуже просто, тому що кожний рік я маю надати сертифікат, медичний сертифікат. Тобто, міжнародно, мусиш і вагу притримувати? Безсумнівно, міжнародний сертифікат, медичний сертифікат, як льотчик. От. І тому тут, до тих пір, доки будуть видавати цей сертифікат, стільки я можу і працювати. Мовною трансформація самосвідомлення, те не відбувалося. Тобто ти з Донецька, для багатьох це от приклад людини, яка, ти ж не просто там україномовний і за українську культуру. Володя один з тих, що боровся за незалежність України, тобто брав участь в акціях протесту, коли там різноманітні Корнілови очолили там інтерфронти. Так, було. Ось, тобто Володя ще з тих часів, коли ми разом ще були по один бік барикад. Виборів не залишилося. Тобто трансформація цієї не відбулася. Це для тебе природній процес. Значить, по-перше, це трішечки надумане питання. В Донецькій області проблема з русифікацією, точніше, почалася вже за часи 99-2000 рік, після того, як прийшло до влади угруповання Ахметова, і коли Борис Вікторович Колєсніков став ідеологом. Ти ж сам говорив, що бачиш, що оперний театр був російський, так, там офіційний. Тобто хтось це закладав в ці не було міни, а потім, коли треба, він їх просто вимкнув. Моя бабця, вона померла в 80-му році, вона взагалі не розуміла ані слова російської мови. Я був при ній перекладачем. Просто перекладав, що говорила сусідка. Перекладач при бабусі. Сусідка баба Маня. Я говорила, вона була росіянка, вона не розуміла українську, я був при ній перекладачем. Наприклад, з бабкою я, звісно, розмовляв українською. Там, а в дитячому садочку вона з нами спілкувалась українською, російською, здебільшого російською вже. Коли в 16 років видавали паспорти. А в мене батько українець, матір росіянка. Матір ще й образилась, що я треба було вибирати національність, п'яту графу. От, я записався українцем. От, вона ще й образилася, чому не росіяна, тому що це було внутрішнє відчуття. От, таке воно було. Ну, можливо, тому що практично не було в домі книжок російської мови, тому що батько, він люто ненавидів українську мову. Його тіпало, коли він її чув. Тобто українець батько ненавидив українську мову, а книжки? А російською читати не міг, він читав тільки по-українськи. Це в нього було також якась там душевна травма, там дитячих років. Покидало вас, батечку, я вам скажу, до життя покидало. Так, друже, ну і останнє питання, остання барикада. Що для тебе є останньою барикадою в цьому житті? От де не можна відступати, за що ти боротимешся до кінця? Ой, в нас я борюсь за ті речі, які в моєму розумінні називаються справедливість. В моєму розумінні. От я часто спілкуюсь з нашими шановними. Ну, ти жорстокий в цій боротьбі, я дуже жорстокий. Знаєш, от вони, наші шановні чиновники. Хто тебе почитає, зараз маленька просто така вставочка. Зверніть увагу на його дописи, вже не на тему культури, тому культура – це окрема тема, да? Але подивіться, у нього дуже перо, да, але зараз це клавіатура, очевидно, і він просто нищівний, він нищить тих словом, з ким він бореться, краще до нього не потрапляти на це перо. От я наведу приклад, 11 років ми разом розпочали, як з'ясувалося, це була війна, вона тягнеться до сьогоднішнього дня, але тоді це здавалося просто якийсь там незначний епізод, коли з'ясувалося, що з дітей, з неповнолітніх, з учасників там державних змагань з парашутного спорту, якісь там шахраї збирали гроші. Ти звернувся
до Генеральної прокуратури, ну, провели перевірку і так всі далі. Всі наші діяльності, мої 1%, ну, 99% підготовки. І тим не менш. А ми лише підписані депутати. Не зовсім так, тому що ти дійсно підтримав цей, єдиний в Україні тоді був державний клуб, авіаційно-технічно-спортивний. Ми зустрічалися, це окрема, да, це окрема історія, да, спеціально да, зустрічалися. Да. Він дійсно був єдиний в Україні, так, підтримували, так, як тільки могли підтримували. І прикро, коли його добивали. Так от, тоді було зразу, за тому же звернення, порушена кримінальна справа. Тоді було там, навела порядок Генеральна прокуратура, трішечки навела порядок. Так от, до сьогоднішнього дня ця історія не завершена. Як збирали гроші, так і збирають до сьогоднішнього дня. І коли от зовсім недавно зі мною вели переговори, щоб, ну, людина там від адміністрації президента і від Офісу генпрокурора одночасно представляла, а ближче Споку і Венедіктову, ми там, що тобі не вистачає в житті? У тебе ж квартири немає, кажуть, в Києві. Буде тобі квартира, що тобі, машину поміняєш? Зараз ти поміняєш машину, все. Тільки давай так, ну, з тобою контракт, ти більше не пригадуєш злочини Венедіктової, корупційні злочини. Я кажу, мені це не треба, ціна питання 300 гривень. У 2009 році народний депутат тодішній Лесь Дані звернувся, що забрали у дитини, у неповнолітнього, 300 гривень шахраї, поверніть гроші. Оцей хлопець, він давно живе в Сполучених Штатах, інструктор з парашютного спорту, до речі. Інструктором? Да, він давно там живе, уїхав. Поверніть гроші. І на що? Ні, на це вони не підуть. Вони сказали ні. От якби Бойко, ми так пояснили, він би прохав би, ну, там, мільйон доларів. Ми сказали, ну, негодяй. Ну, ладно вже, хрін з ним, нехай це дамо. А потім би Бойко пішов би і 100 тисяч дав би Гоцайту, міністру нинішньому. І сказав би, що ну припиняйте побори. Вони б це б зрозуміли. Ну коли Бойко каже, ну припиніть ці корупційні схеми. Ну хоча б видимість законності дотримуйте. От вони цього не розуміють. І оце є для мене ця сама остання барикада. Ми всі такі донецькі. Пацан сказав, пацан зробив. Якщо почалася війна 12 років тому, вона має бути завершена моєю перемогою. Знаючи Володимира, ну, підтверджую, що от всі його слова, вони відповідають дійсності. Він може помилятися в якихось інформаціях своїх, може бути, та? Але в щирості і в його потязі до справедливості, ну, у мене сумнівів нема. І в тому, що він людина системна, треба було тебе на сходинку в честь системності запросити. А он, він, якщо взявся, то добиває. Ну, до речі, от Яника і Пальчевського він таки добив. Тобто це він зініціював тоді процеси і в політичному плані. Ну, зрозуміло, що не фізично, от фу-тфу, але в політичному плані він збив їхній політ. Отже, це була сходинка. Підвищив власний рівень культури з Володимиром Бойко. І, як завжди, анонсую. Вірніше, не анонсую, а рекламую книгу, яку ви можете замовити на каналі Skripin.ua. Це «Трансформація української національної ідеї». Тут є 30 статей, є і моя. І сподіваюся, в наступному збірнику, а їх планується кілька, ви побачите статтю і Володимира Бойка. Підвищити власний рівень культури. І не забуваємо, нас чекає світоглядна реформація, бо ми потребуємо світоглядної реформації. Слава Україні!